художника із полку Азов. Позивний Мікеланджело і про японське авто, про життя і надію, мир і війну, про любов, ворогів, отче, дім і сім'ю, про простих волонтерів і шурхіт колес, про загиблого друга на прізвисько Гес, про зрадливої дівки крутий реверанс. Отже, починаю цей трагічний романс. Ні духу, ну звичайно, наш гес впадає в розпуку, та вранці ці